Привіт! Ну що, пізнали цього красення? Так, це Kia Sportage QL 2016 року. В ефірі брюнетка за кермом. І перш ніж ми розпочнемо тест-драйв, я хотіла би розказати, чому я вибрала саме марку цього автомобіля серед усього корейського концерну. Перше, це те, що неможливо не помітити, це дизайн, який виділяється 100% на дорозі і його помічають усі. Друге, це те, що Kia Sportage QL з'явився на українському ринку у лютому 2016 року і вже за трохи більш ніж за півроку він завоював прихильність людей, які його обирають. І ця цифра за 3 місяці сягає першого місця серед усіх кросоверів в Україні. І третє, це те, що виробники-корейці цього автомобіля зробили важливий технічний прогрес і пішли на крок вперед. Kia Sportage QL 2016 представлений в 4 комплектаціях. Це комфорт, бізнес, престиж і GT Line. Ця модель, яку нам дали на тест-драйв, у комплектації бізнес. Отож, зовнішність. Я хотіла би спершу на неї звернути увагу, тому що вона неординарна. Ну, все рівно є щось трошки від Porsche, особливо ось ці продовгуваті фари. Якщо от прибрати, наприклад, ну десь отак от собі її приставити, без решітки, ось ця частина, ось ці вигині такі ребром на капоті, все ж таки мені вони, як не крути, нагадують Porsche. Оптика в цьому автомобілі – це взагалі окрема тема. Тому що, по-перше, вона робить такі ключові акценти у дизайні, а по-друге, вона також має свої особливості. По-перше, тут встановлені денні ходові LED-вогні і ксенонові фари з автоматичним їх омиванням. Якщо порівнювати 4-те покоління і 3-те, то у розмірах теж відбулись деякі зміни. Ззаду вони трішки прибрали, буквально декілька сантиметрів, і додали спереду. Колісна база також збільшилась на 3 сантиметри. Мало не забула про одну з головних деталей у дизайні – це решітка. Я думаю, ви вже помітили. Можливо, також можна сказати, що цей елемент взятий дещо з Bentley. Як на мене, я не знайшла таких аж подібностей, щоб так можна було їх порівнювати. Ну і ще от її такий задочок крупненький. Мені здається, що, ну і не тільки, мені здається, що він схожий чимось на Subaru. Якщо подивитися в цілому на машину, то, в принципі, видно, що в неї є якийсь свій стиль. Порівнюючи особливо це 4-те покоління з 3-тим, то вона змінилася майже не до невпізнаваності. Мені здається, що залишились статичними і незмінними тільки ось ця бокова частина автомобіля, а все решту зовсім змінилось. Двигун з об'ємом 2.0, дизельний двигун. Потужністю 185 кінських сил і крутний момент 400 номів. Ще ось така цікава деталь. Я коли попередньо розглядала автомобіль, я помітила, я в принципі не дуже сильно розбираюся тут в цих всіх трубочках і так далі, але деякі елементи такі загальні, я знаю. І що мені сподобалось, фільтр. Його можна змінити самостійно і на це ми витратимо 5 хвилин від сили. І це, як на мене, будь-який водій може оцінити. Дивіться, ось, витягнув, взяв новий і назад засунув. Ось тут такі є застібки, і все дуже просто і швидко. Зовнішній огляд хочу розпочати з рулевого колеса, адже це перше, за що ми беремось, коли сідаємо в автомобіль. Навіть в комплектації бізнес ми бачимо, що він представлений у шкіряному оздобленні. Звичайно, тут є керування мультимедійною системою, круїз-контролем,
Ще тут є в нас кнопки прийом виклику, завершення, ну тому що ми можемо, звичайно, під'єднатись за допомогою системи Bluetooth до мультимедійної системи. Щодо мультимедійної системи, на жаль, в цій комплектації представлений звичайний мультимедійний плеєр. Тут не сенсорний екран, але в лінії GT там вже йде 8-дюймовий сенсорний екран з навігаційними системами. Але зате тут є камера заднього виду, яка тут відображається на 5-дюймовому екрані. Що немало важливо, це парктронік задній. Переднього в цій комплектації немає, але задній присутній. Це приємний такий бонус, адже корейці, в принципі, відрізняються цим, що в своїй навіть базовій комплектації вони їх фарширують багато, і вони не потребують додаткових якихось ще функції, які потрібно купувати за окрему плату. Центральна консоль. Вона відрізняється від консолей в інших комплектаціях. Тут вона матова і з кнопками такими величенькими, я б сказала, тому що порівняно з моїми пальцями вони дійсно великі. Ну, але якщо розраховувати на те, що автомобіль, в принципі, більше створювався для чоловіків, то, можливо, для їхніх кремезних пальців вони будуть зручні. Дехто каже, що цих кнопок тут забагато, але в топових комплектаціях іще більше, там ще більше консолі, вона вже глянцева, виглядає вона красивіше, але, як на мене, вона не є в експлуатації зручною, тому що глянцеве покриття, як ми знаємо, десь ти тикнув пальцем випадково не туди, і одразу відбитки пальців залишаються. Корейці, вони себе цим і позиціонують, що створюють для кожної функції окрему кнопку. На перший погляд це може здатися, що навіщо їх стільки багато, в них важко розібратися. Але коли ти звикаєш, я думаю, це досить зручно. Ти знаєш, за яку функцію в тебе яка кнопка відповідає, ти вмикаєш, один раз натискаєш і все, і в тебе працює ця функція. Це зменшує якісь ризики на дорозі, ти менше відволікаєшся на якісь отакі деталі дрібні. Ще одна особливість цієї моделі – це панель. На перший погляд може здатись, що це шкіра, але насправді це м'який пластик. Він досить добрий по якості, нарікань поки що не було ніяких, ніде нічого не тріскається. Хоча зовнішньо, якщо ось так от дивитись, то немає такої різниці відчутної, де м'який пластик, а де він переходить в твердий. Тут електричний підсилювач керма, воно регулюється декількома положеннями на виліт і по висоті також. Навіть в базовій комплектації доступний склопідйомник автоматичний всіх 4 дверцят. Вау! Аудіосистема у Sportage тут 4-го покоління JBL відомої фірми. 6 колонок тут розташовано по периметру всього автомобіля. Я пропоную перевірити, як це звучить все. Ну, це ще не вся гучність. Це була гучність наполовину. Ну, як на мене, до звуку немає ніяких нарікань. Саша, що ти скажеш? Бадьоро. Бадьоро. Добре. Ну, тобі подобається? Звук якісний? Да, якісний. Добре. А то в мене завжди оператор, він ображається, що я ніяк його тут не рекламую в програмі, то я вирішила хоч трошечки дати йому декілька слів сказати. Що ще корейці придумали нового в 4-му поколінні Sportage? Це вони збільшили кут нахилу заднього сидіння. Тепер він має аж 6 положень. Воно регулюється ось так буквально. Навіть якщо хочете по сантиметру, по декілька сантиметрів, ви фіксуєте собі аж до такої останньої точки. Ось місця, як ви бачите, тут також достатньо, хоча в мене невеликий зріст, але видно, що запас ще і над головою, і перед моїми колінами достатньо великий. Так само тут ця обивка, навіть заднього сидіння, вона також чимось нагадує шкіру, хоча це так само пластик. І
як завжди, така частина в нашій програмі, як думка експерта. Я хочу представити вам Ольгу. Вона автомобільний експерт і погодилась нам допомогти. Привіт, Ольга. Привіт. Так, ну я розумію, що ти тільки сіла і ще вражень таких особливих немає, але вже деякі я бачу, ти для себе висновки які зробила. Ну так. Да. Мотор мені подобається. Тобто 2 літра, він хорошо себе показує. Відчувається оцей крутий кут? Звісно, крутящий момент чувствується одразу. От смотри, зараз я от їду на скорості вже 110 км в час. Тобто така лінійна залежність між нажатием педалі газа і ускоренням автомобіля. Ну, мені подобається, на самом деле. Як гальма? Тормоза відмінні, тобто достатньо такий острий тормоз. Він моментально реагує на нажатие педалі. Ну, але я проїхалася, як на мене, мені здається, що трошечки треба звикати до нього. Зараз багато производителі роблять такі дуже чутливі педалі тормоза. Чому? Тому що використовується асистент тормозного. Для того, щоб в екстреній ситуації максимально швидко зупинити автомобіль. Да? Тобто для того, щоб збільшити безпечність і себе, і пішохода, да? Який може десь внезапно вибіжати на дорогу. Ну, але тут ще є інтелектуальна така система гальмівна. Тобто, коли відчуває автомобіль перешкоду, він автоматично гальмує так. Так, звісно. Сидіння. Ну, сидіння теж дуже комфортно мені сидіти. Хороша така бокова підтримка. Але сидіння, ну таке, достатньо упруге. Опять же, дуже удачне, по моєму мнению, рішення комбінірованої отделки салону. Тобто, коли боковинки робляться із кожи, а середина із ткані. Дуже удачно. Чому? Тому що ці частини, вони все время затираються. І люди, які виберуть комплектацію бізнесу, думаю, їм подобається, тому що буде економити на хімчистці потім впоследствии. Да, наче і стильно, так і презентабельно, і да, зручно. Вопрос дизайну такий достатньо спорний. Мені, ну, примеру, мені тут, да, как-то слишком много нагромождения кнопок, да, то есть їх много. Це ще мало. Це ще мало, да, но я понимаю, що це комплектація бізнесу, здесь попроще панель, но просто сам факт в том, що знаешь, когда сидишься в первое впечатление, о боже, зачем? Зачем же столько много? Давайте перейдем на сенсор, да, уже хочется чего-то такого. Нового, да. Не, ну чому в GT Line там є 8-дюймовий сенсорний монітор, але кнопок там, я дивилась, не менше, все рівно. От корейці вони роблять на кожну функцію якусь окрему кнопку. Ну, так, як ти говориш. Тормозу, который очень острый и чувствительный, надо привыкать. Ну, так же самое и кнопкам, да, потому что ты садишься в абсолютно другой автомобиль, ты должен понимать, как что, где включается, как что работает. Хочу отметить достаточно неплохой уровень шумоизоляции в салоне. То есть внешних шумов, ветра, воздуха от крыши, от окон я не слышу. Достаточно хорошее, видимо, поставили уплотнители на дверях. Комфортно, мы с тобой так достаточно тихо разговариваем. Сейчас вот скорость 80 км в час, ну, абсолютно никакого дискомфорта нет. Як тобі незалежна підвіска? Ну, конечно же, это супер. Это автомобили с высоким клиренсом, то есть автомобили с высоким центром тяжести, и они менее устойчивы в повороте, они менее управляемы, нежели те же автомобили гольф-класса, либо автомобили бизнес-класса, то есть седаны, да. За счет того, что здесь впереди подвеска Макферсон, машина будет хорошо ходить, долго ходить на наших дорогах, то есть она будет надежная и относительно недорогая в обслуживании, потому что Макферсон – это одна из наиболее популярных типов подвесок, которые используются вообще в автопроме. Естественно, это сказывается на управляемость. У нее минимизированы крены, вот, у нее достаточно плавный ход, то есть за счет работы подвески, в частности. Очень тихо работает подвеска. Работу подвески практически не слышно. Шум от колес практически не передается в салон. Зараз ми йдемо в звичайному режимі. Я пропоную перемкнутися на режим спорту. Да. Включается кнопочка Drive Mode здесь.
не так, як ми звикли. Да. Що окрема кнопка спорт, я також сіла, я прочитала про автомобіль і шукала дуже довго, де ж ця кнопочка, а потім вже побачила, що Drive Mode, і що вона одна вибирає тільки два положення – спорт і звичайно, так? Ну, а в принципі, а другий капот не нужен? В принципі, другий не нужен, да? То есть обычному потребителю. Ну, в режимі спорт автомобіль так чувствується, він прибавляє, він становиться динамічний, він сразу же моментально набирає скорость. Хоча і в обычному режимі, я скажу, це теж достатньо неплохой показатель по набору скорості. Машинка дуже динамічна. Ну, не тільки плюси. Тут є в цьому автомобілі є мінуси. Я думаю, ти вже встигла оцінити і зрозуміти, що це за мінус. Ну, да, ну, к примеру, как по мне, да, педали они так достаточно далеко расположены. То есть человеку с, ну, девушкам, да, с обычным размером ноги, то есть там у меня там 39, ну, скажу так, отрываешь ногу, прежде чем переставить, да, там с педали газа на педаль тормоза. Ну, опять же, да, так как ориентирован, наверное, автомобиль больше на мужскую аудиторию, они этого недостатка не заметят. Но что есть, то есть. Вот, далее, ну, как по мне, чуть-чуть удешевлен все-таки пластик, да, в салоне. То есть, ну, нижня частина, верхня, да, немає, да, ніяких нарікань. Нижня, так, вона тут вже де звичайний твердий Душка. Пластик. Ну, от, вроде как в переднє сидіння сидишся, вроде удобно, но, ну, чуть-чуть коротковато. То есть, людям з длинними ногами, думаю, будет немножечко так, ну, не совсем комфортно, но... Все можно, в принципе, наверное, подстроить. Ну и крыша, да, чуть-чуть все-таки она нависает. В предыдущем поколении она вообще была такая узенькая, да, то есть стекло лобовое узкое. Здесь расширили, но все равно чуть не хватает немножечко объема вот именно в передней части, над головой, да. Ну, ці балки бокові, вони також були ширші, їх зменшили і зробили видимість кращу. Да, ну, сліпа зона, в принципі, вона присутствує. Но... Присутствует, але видимість, мені здається, покращилась. Лучше, но не ідеал, да? Скажу так. З таким гігантом, як Toyota RAV4, Nissan Qashqai, Mazda CX-5, ну, є чого опасатися, тому що тут симбіоз, Tucson. Ну, це, в принципі, однокласники, браті, да? Тому що построєні вони на одній і той же платформі. Tucson взагалі тут відіграє важливу роль взагалі в створенні четвертого покоління, того, що чого вони взагалі захотіли. Тому що попередні, третє покоління, нарікань наче таких не було. Вона так само добре продавалась і подобалась людям. Але чому ж вони створили четверту? Тому що Tucson зробив новий автомобіль, схожий, дуже схожий на модель Kia третього покоління. Їм вже прийшлося щось робити нове і неординарне. Kia вообще, у нее самобытный такой дизайн, да, то есть не похож ни на один автомобиль, когда едет по городу автомобиль Sportage, ты четко понимаешь, что это Sportage. Вот, естественно, корейцы шагнули сейчас на шаг вперед, они наступают на пятки японцам. Sportage не стремится в лакшери автомобили, да, но это хороший, достойный представитель среднего класса. То есть мое резюме по данному автомобилю, ну, такое. Это автомобиль, который нужен человеку, который хочет экономить топливо, потому что расход топлива в таком режиме, вот как я проехал, достаточно агрессивном, составил 10 литров. 10. Ну, заявлено вместо 7,9, а за местом 5,3. Делаем скидку на то, что машина не обкатана, у нее пробега всего лишь каких-то 289 километров, то есть это свежий, не обкатанный абсолютно автомобиль. Стоимость обслуживания достаточно вменяема на данный автомобиль. Ну, естественно, за такие деньги вы будете иметь хороший, качественный продукт и с отличными показателями комфорта. Дуже дякую за твою оцінку. Дуже цікаво, багато, я думаю, для себе глядачі почули. Да, спасибо тебе большое тоже за приглашение протестировать машину, потому что, я же говорю, автомобиль достаточно интересный, достойный, новый. Поэтому приглашаю, пусть люди приходят в салоны, потестируют, пробуют, выбирают. А мы чекаем на ваши комментарии в соцмережах, YouTube, ВКонтакте и Facebook. До наступных встреч!